Унікальний проект на теренах Сумщини. Вперше регіональне телебачення витрачає 3 роки, аби створити документальне кіно. Численні відрядження, приписка з посольствами, відтворення подій, коментарі десятків очевидців, експертів. Все, аби показати реальну історію життя унікальної людини. Почали ми знімати в 2011 році. І 3 роки знімали. По-перше, звісно, річ, брак коштів. А по-друге, виявилося, що дуже багато треба було починати і взнавати знову, тому що, як з'ясувалося, багато було легенд, але насправді правдивої інформації було дуже мало. Починаючи від місця народження і закінчуючи боями. Там в багатьох статтях, навіть солідних таких примірниках, виданих за радянських часів, які були присвячені історіям героїв Радянського Союзу і які зберігаються в музеях як документи. Дуже багато неточностей. 7 контузій, 11 поранень. Звання Герою Радянського Союзу посмертно, бо вважали загиблим. І срібна зірка – одна з вищих нагород США. Хто ця людина, яку знали Сталін і Рузвельт? Чому у післявоєнні роки Микола Жужома жив у Глухівському гуртожитку та працював на пенькозаводі, коли його ім'ям називали вулиці та школи? У Николая Івановича, ще така деталь характерна, було всього 2 костюми за всю свою життя. Один костюм йому пошили там партійні органи, коли він їздив в Сполучені Штати Америки на зустрічу. І другий – от обласна комсомольська організація. И когда мы в Глухове были в музее, я зашел, смотрю, висит этот костюм. Представляете, 2 костюма. Настолько скромная личность, ну просто потрясающая, понимаете. Сейчас, я не знаю, можно ли встретить такого подобного человека. Автори проекту ставили за мету спростувати ідеологічні міфи про подвиги земляка. Тож зробили перше ґрунтовне дослідження його біографії. Була проведена колосальна робота, і ця робота тільки почалась. У нас зараз стоїть не менее важная и сложная задача упорядочить это все и сделать программу, которую будет удобно смотреть. История сильно перекручивается, ну, вплоть до того, что Советский Союз освободили не наши войска, а союзники. И именно для этого была проведена такая работа. Стрічку вдалося зняти завдяки підтримці спілки сумських підприємців. Вони єдині одразу відгукнулися на пропозицію каналу. Фільм вийде на екрани за місяць і стане новорічним дарунком усім сумчанам. Слідкуйте за анонсами АТВ та не пропустіть прем'єру. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ.